Реабілітація після різних травм зараз в Україні фактично покладена на самих пацієнтів та їх близьких. Тоді як в усьому світі цим займаються професійні лікарі. Вже цього року в Івано-Франківську на базі медичного університету розпочнуть підготовку лікарів-реабілітологів з урахуванням нових стандартів. Саме такі фахівці допомагають адаптуватись до життя людям з вродженими фізичними вадами. А також максимально відновитись та якнайшвидше повернутись до повноцінного життя після аварій, спортивних чи військових травм. Група травм, починаючи від спортивної травми, виробничої травми, інколи яке приводить до навіть відсутності кінцівки, а інколи військово наслідки війни нашої, на жаль, не нашої. І це все приводить до необхідності реабілітації цих потерпілих з вогнепальними пораненнями, з дефектами. При реабілітації такої травми, на мою думку, якраз важливо мати досвідченого чи проконсультуватися в досвідченого реабілітолога. Якщо заклад буде мати досвідчених реабілітологів і навіть буде робити певний наголос на оновлення самого обладнання, то процес реабілітації травмованої людини чи спортсмена, звичайно, буде проходити ще швидше і краще.